Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні, по суті, ми говоримо з головою Сумської обласної державної адміністрації Василем Хомою. Вітаємо вас, Василь Васильович. Питань, по суті, чимало, але все ж таки головне, яке постійно на слуху у наших глядачів, у жителів області, це велике будівництво. Президентська програма «Велике будівництво». Що будуємо, які унікальні об'єкти, на що спрямовані зусилля обласної влади зараз в цьому році, саме в рамках цієї програми? Дійсно, це потужна президентська програма, яка здійснюється під патронатом президента. Основне завдання цієї програми – створити європейські умови життя для людей. Тому і відбираються об'єкти, які в першу чергу важливі. Це сфера освіти, медицини, це спортивно-оздоровчі комплекси, це дороги. І дуже важливо, щоб ці завдання вони виконувалися так, щоб ми дійсно отримали європейський простір. Скажіть, будь ласка, який обсяг коштів цього року запланований на виконання проєктів великого будівництва? Тому що і там є об'єкти перехідні з попереднього року, є зовсім нові об'єкти, є ті, що тільки там на проєктах існують. У нас на сьогоднішній день передбачені значні кошти, це десь під мільярд гривень. Велика частина – це кошти, які йдуть на дороги. Це дороги місцеві загального користування, комунальні дороги. До речі, в цьому році ми 30-річчя Незалежності України, і ми робимо більш такий уклін на ремонт комунальних доріг. Ми хочемо привести до порядку всі центральні частини міст, щоб люди, які будуть святкувати День Незалежності, вони вийшли на майдани і площі. І це дійсно було свято. Також і ми говоримо про приймальні відділення, які ми відкрили. Уже 6 приймальних відділень ми закінчили будівництво. 7 в Глухові ведуться активно роботи. І ці приймальні відділення, в них зосереджено весь комплекс послуг, який повинен надаватися громадянам, які звернулися до приймального відділення. Щоб людина, яка прийшла, вона змогла отримати якісну діагностику, якісні послуги і щоб швидко було призначено лікування. Я так розумію, що всі опорні лікарні, які в новостворених районах, будуть мати сучасний європейський вигляд? Всі лікарні, ті, які ми відкрили, закінчили будівництво, це Шостка. Ми були там, це Охтирка, Ромни, це Суми. І зараз у нас, як я сказав, Глухові і обласна лікарня також, приймальне відділення. Так що у нас іде отакий процес створення умов задля збереження життя людей. Це дуже важливо, щоб людина, яка приходить в приймальне відділення, не тільки опинилася в комфортних умовах, але й отримала ефективне і вчасне лікування. Ну, от ви вже торкнулися того, що велике будівництво триває на дорогах Сумщини. Да? От капітальний середній ремонт мостів, доріг, вулиць, обсяг фінансування саме з державного бюджету на дороги. На дороги у нас 707 мільйонів виділено в цьому році, дещо менше, ніж в минулому році, але ми розподілили кошти так, і зараз проводимо тендерні процедури, що ми в цьому році на 15% більше зробимо доріг, ніж в минулому році. Це дуже важливо, тому що зараз ми підбираємо таких підрядників, які би давали нам якісні умови, які би швидко ремонтували дороги і робили так, щоб ці дороги відповідали проєкту. От я вчора був
на... Тобто за принципом, що краще менше, аніж, але ж краще за якість. Так, ми повинні взагалі переходити до правила, якщо вкладаємо гроші, то ми повинні робити так, щоб це було надовго. Я почав говорити, що вчора я відвідав дорогу, яку зараз відремонтували, це до Старого села. Там колись була зовсім вбита дорога, зараз там гарна європейська дорога, але ми домовилися з підрядниками, і я дав завдання нашому державному підприємству «Дороги Сумщини», що потрібно поставити механічні обмеження для важких транспортних засобів. І ми ж розуміємо, що в липні місяці почнеться збір врожаю, і підуть машини, причому там недалеко елеватори. Ми повинні зараз відпрацювати таку схему по дорогах, щоб відремонтовані дороги не виходили з ладу. Ми ж розуміємо, що літо, висока температура, ця дорога, вона є навантаження 24 тонни максимум, ну, плюс 10%. А там їздять великовантажні машини. Да. А якщо підуть великовантажні машини, то ця дорога, вона довго не проіснує. А ця дорога повинна прослужити не менше 10 років. Тому зараз ми і міняємо підходи, щоб по тих дорогах, які ми ремонтуємо, ставити певні обмеження. Там будуть обмежувальні знаки. Буде поліція працювати, зрозуміло. Але дуже важливо, щоб ми зараз привчили всіх відповідально відноситися до того, що є навколо, взагалі до свого простору, тому що ми тут живемо. Якщо люди привчаться і будуть дійсно патріотами своєї країни берегти те, що навколо, то я думаю, що в нас все буде добре. Ви сказали, дорога має протриматися 10 років. Таку гарантію дають підрядники? Підрядники дають 10 років. Це й передбачено технічною документацією. Так. А ви вже сказали, що ремонтуються місцеві дороги. І наскільки, якщо там у відсотках і в обсягах, наскільки цей обсяг більший, менший, ніж у попередніх роках? І чи додають своє співфінансування громади? Тому що дороги місцевого значення, ними користуються все одно здебільшого ті, хто живуть на тих територіях. Ми, як звичай, йдемо по те, що стосується комунальних доріг, обов'язково йдемо по шляху співфінансування. Різні громади мають різні можливості. Є такі громади, які дають 50% співфінансування, а є такі громади, які дають 30%. Ми тут потрібно індивідуально підходити, тому що зараз ми знаємо, що територіальні громади отримали тільки повноваження, вони тільки сформували свої бюджети, прийшли депутати, прийшли більшість, прийшло міських голів, які вперше прийшли на ці посади, тому ми їм допомагаємо і стараємося підходити індивідуально до кожної територіальної громади для того, щоб вирішити питання, тому що кругом живуть люди, і ми повинні справедливо розподілити кошти, щоб вони досталися тим територіальним громадам, де дійсно вбиті дороги. На наступний рік ми зараз відпрацюємо взагалі, як ми будемо ремонтувати дороги. Я дав завдання, щоб ми зібрали інформацію по всіх територіальних громадах, які є проблемні дороги. Ми подивимося і зробимо градацію невідкладно, в першу чергу, і можна там почекати на перспективу. Це перший критерій такий. Другий критерій – ми все-таки будемо приділяти більше уваги дорогам, по яким їздять шкільні автобуси. Департамент освіти і профільний зам, вони зараз готують інформацію по маршрутизації шкільних автобусів. Дуже важливо, щоб ми відремонтували дороги, по яких їздять діти. Це, в першу чергу, безпека. І це є перше. Друге. Шкільні автобуси також ми хочемо, щоб вони довше служили, і ми менше коштів витрачали на заміну цих автобусів, на їх ремонт. Тому що якщо вбита дорога, вона погана, тому і автобус виходить із ладу, і відповідно, як я вже сказав, це безпека, тому що це важливо. Багато буде місцевих доріг відремонтовано? Так. Другий – це маршрути руху швидких. Також відпрацьовує місця дислокації станцій,
І, відповідно, ми будемо аналізувати, які дороги потрібно невідкладно зробити. Будемо також на це звертати увагу. Взагалі, у нас зараз ми міняємо підходи для того, щоб був прозорий процес розподілення коштів. Є програма ремонту доріг на Сумщині. Згідно цієї програми, кошти повинні розподілятися рівномірно по всім районам. Ми розподілили в цьому році більш-менш рівномірно. Великої різниці немає. Але все-таки ми повинні розставляти пріоритети. І от я вже сказав, як ми будемо розставляти пріоритети, так, щоб ми ціленаправлено з року в рік приводили до порядку всі дороги. Ну, школи, лікарні, садочки, дороги. Для вас, як для керівника області, певно, всі об'єкти, всі проекти ці важливі однаково, але все ж таки, серед усіх, які особисто для вас найцікавіші, ну, можемо так сказати, не найважливіші, от найцікавіші, де ви вже були, де бачили? Немає. Я можу сказати, що в умовах пандемії дуже важлива медицина, напрямок медицини. Дуже багато уваги ми звертаємо на медичні заклади, на приведення їх до належного стану, для того, щоб люди, які попадають в ці заклади, вони були в комфортних умовах і отримували якісну медичну допомогу. Зараз ми створили, після закінчення хвилі, яка була захворювання COVID-19, ми створили робочу групу, ми запросили туди і підприємців, і медиків. Ми зараз аналізуємо, які в нас були недоліки, які в нас були проблемні моменти, для того, щоб випрацювати механізми і підготуватися до наступної хвилі, якщо вона буде. Це дуже важливо. Ми взагалі, аналіз показав, що третя хвиля, вона була досить жорсткою, вірус помолодів, більше дітей хворіло, інкубаційний період зменшився, летальність збільшилась. І що головне, потрібен кисень. І ми хочемо прийти до того, щоб було співвідношення таке ліжко-киснева точка, ліжко-киснева точка. Вчора нам затвердили нову схему лікарень, які будуть надавати послуги по лікуванню на COVID-19. Переформатувалися підходи, є базові лікарні, є лікарні другої хвилі, третьої хвилі. Тому в цих лікарнях, які базового рівня, ми будемо зараз працювати для того, щоб забезпечити максимально ліжка кисневими киснем. Оце одне із важливих завдань. Відповідно, робота з підприємцями, ми дивимося, як ми можемо реагувати, як ми можемо допомагати підприємцям зберегти свій бізнес для того, щоб після виходу із карантину вони могли продовжувати працювати. Взагалі завдання, яке я ставлю перед собою, перед командою, яка працює в Сумській обласній державній адміністрації, ми повинні працювати на випередження, передбачати якісь події для того, щоб, коли настане якась ситуація, щоб не шукати рішення. У нас повинні бути готові рішення. Це як в шахматах, прораховувати на 2-3 ходи вперед для того, щоб ти був успішний і виграв свою партію. А ви знаєте, минулого року влітку, я пам'ятаю прекрасну цю прес-конференцію з візитом міністра культури у Суми, було озвучено наміри про запровадження проєкту великої реставрації в Україні, зокрема на Сумщині. Навіть вже були визначені об'єкти. Так от, говорили багато і про цей об'єкт в Сумах, я маю на увазі садибу Харитоненка, комплекс садиби Харитоненка. І недавно з'явилася інформація, що комплекс не увійшов до переліку об'єктів великої реставрації. Чому так сталося і невже Суми втратять свій туристичний магніт? Ні, Суми не втратять свій туристичний магніт. Якщо ви знаєте історію цієї садиби, ця садиба зараз вона знаходиться у Міністерстві освіти і науки. І на балансі СумДУ. Іде процес передачі до Міністерства культури. Ми робимо все для того, погодили всі процедури, в тому числі і департамент
архітектури погодив його передачу від міністерства, від одного міністерства до іншого. Виділені кошти на розробку проєкту. Ну, для того, щоб ми почали цю роботу по розробці проєкту, ми повинні, по-перше, бути замовниками на розробку проєктно-кошторисної документації, а по-друге, ми повинні отримати якісне технічне завдання. Розумієте, я от не хочу, щоб у нас повторилася ситуація, я нікого не хочу критикувати, коли розробляється проєктно-кошторисна документація просто так. А потім ми думаємо, ага, а давайте ми її коригувати, а давайте ми щось робити по-іншому. Ми розуміємо, що є Міністерство освіти і науки, яке є своє бачення, а є Міністерство культури, якого буде своє бачення. Тому ми хочемо, щоб відбулася передача від міністерства, від одного до другого, і Міністерство культури грамотно сформулювало нам технічне завдання на розробку проєктно-кошторисної документації. Тому що згідно проєктно-кошторисної документації буде розроблятися завдання на проведення тендеру, і ми повинні розуміти, для чого ми використовуємо цей об'єкт. Дуже багато всі говорять про те, що там буде там музей, там буде ще щось, там будуть якісь простори. Ми повинні чути позицію органу, якого є у відданні цей об'єкт. Тому ми хочемо пришвидшувати і будемо зараз наполягати, звертатися до народних депутатів, щоб вони, використовуючи свої можливості, просунули цей проєкт і найшвидше прийшло передача від одного міністерства до іншого. Тоді міністерство передає нам функції замовника на розробку проєкту кошторисної документації і чітко формулює технічне завдання на розробку проєкту кошторисної документації. І тоді ми приступаємо, робимо, і відповідно тоді вже вирішується питання щодо подачі документів для реставрації. Ми готові це зробити, але я не хочу робити якихось рухів. Говорить, ну ви зробіть проєктно-кошторисну документацію. Давайте зробіть. Да ми зробимо, ми витратимо 1,5 мільйона гривень, і пізніше ми будемо коригувати. Ще витрачати скільки грошей для того, щоб переробити цю проєктно-кошторисну документацію, тому що Міністерство культури нам скаже, да ні, ми не згідні, тут не музей буде, а тут буде щось інше. А в цьому місці отут буде музей. Тобто кошти, які проголосувала обласна рада, вони зараз підуть на інші цілі? Я правильно розумію? Ні, вони не підуть на інші цілі. Вони визначено цільове призначення цих коштів на розробку проєктно-кошторисної документації по реставрації садиби Харитонова. В цьому році це буде зроблено? Ми, це, дивіться, ну, я ж не можу сказати, ми будемо все робити для того, щоб пришвидшити процес. Вирішує Кабінет міністрів. Приймає рішення щодо передачі від одного міністерства до іншого. Від нас ми всі документи зробили, всі погодження є, всі листи написані. Є якісь, напевно, там процедури погодження. Тому і ми будемо звертатися до народних депутатів, і от лист, у мене от підготовлений лист, от я тут право, для того, щоб можна було включити важковиків народних депутатів, і вони зробили це. Не хочеться просто так виконувати якусь роботу. Знаєте, потрібно все робити правильно і так, щоб потім не переробляти. До речі, я дивлюся по декількох об'єктах, я не буду називати, які ми ремонтуємо. Тож підхід, давайте зробимо, а потім коли скоригуємо. Недергалівська школа. Об'єкт, який був зроблена проєктна документація на 30 мільйонів. Ну, я відвідав цю школу, я подивився, ну, не зроблено якісно технічне завдання. Не потрібно було попрацювати з відповідним департаментом освіти, зі школою. Є взагалі якісь бачення, є особливості, і потрібно виходити, формулюючи технічне завдання на розробку проєкту кошторисної документації, враховувати всі аспекти, щоб пізніше там не ламати собі голову, а давайте ми щось поправимо. З першого разу треба робити правильно –
І так, щоб робота пішла. Тоді ми не будемо витрачати зайві кошти на якісь коригування чи ще щось. Ми обов'язково будемо просувати цей проєкт. Ну, це один із магнітів. Дуже важливо, щоб ми це зробили. Буде рішення, зразу включаємося в роботу, передають функції замовника, технічне грамотне завдання, і будемо розробляти, а далі вже процес реставрації і подача документів для того, щоб нам виділили кошти. Ну і наостанок, вже через декілька днів будемо відзначати Міжнародний день захисту дітей, і всі знають про унікальний об'єкт, який будується в обласному центрі. Це дитячий садочок майбутнього в 12-му мікрорайоні. Так, на якому це етапі... один із об'єктів великого будівництва. Так, на якому етапі цей об'єкт зараз, тому що сумчани цікавляться, ходять, заглядають на будівництво. Їх цікавить терміни виконання робіти, як просуваються роботи. Ми повинні цей об'єкт закінчити, у нас є план графік робіт, до 10.08. Кошти ми, ті кошти, які це будівництво йде в рамках виділення коштів Державного фонду регіонального розвитку, кошти перші вже перераховані. Підрядник, я так думаю, що він їх вже отримав, тому що ми перераховуємо на міську раду. І взагалі я хочу сказати, що зараз і змінився підхід до виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку. Зараз кошти йдуть на територіальні громади. І територіальні громади самі визначають, скажімо так, і замовника, і підрядника. Тобто і підрядника визначають, і хто буде розробляти проєктну документацію. Тому буде обов'язково цей дитячий заклад. Він буде зразковий. Вже 1 вересня нового навчального року. Я взагалі замовником є Сумська міська рада. Вони визначали підрядника. Ми контролюємо, обласна державна адміністрація, оскільки це кошти виділені державні, Державного фонду регіонального розвитку. Обов'язково у нас це на контролі. Ми спілкуємося з мером, ми виїжджаємо на цей об'єкт, дивимося. І я вважаю, що мер сказав, мер зробить. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що в програмі «По суті» ми спілкувалися з головою Сумської обласної державної адміністрації Василем Хомою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.